Шановна президія, присутні посередники засобів масової інформації, шановні українці, я маю честь від імені Ради Чернівецького обласного об'єднання «Майдан» і її президії довести до вашого відома звернення до вас, до голови обласної ради, в якому ми підкреслюємо надзвичайно велике суспільно-політичне значення, яке несе дане питання. Президія Чернівецького обласного об'єднання «Майдан» наполегливо звертається до вас з вимогою про включення до повістки дня найближчої сесії Чернівецької обласної ради питання щодо довіри заступнику голови обласної ради пану Манілічу, який постановою Шевченківського районного суду міста Чернівці від 5 грудня справа додається провадження номер, додається, визнаний винним у вчиненні правопорушення, передбаченого статтею відповідною Кодексу законів України про адміністративні правопорушення і підданий адміністративному стягненню у вигляді штрафу. Обговорення даного питання і прийняття рішення щодо доцільності перебування пана Манілича, як вже визнаного судом, посадової особи, яка вчинила корупційні діяння на посаді заступника голови обласної ради, буде реальною відповіддю громад і області, учасникам Майдану Гідності на найзлободенішу проблему суспільно-політичного розвитку на теренах Буковини. Чи готовий і здатний найвищий представницький орган нашого краю до боротьби з корупцією та її наслідками? Беручи до уваги, що через громади Чернівецької області протягом 3 місяців нашого Буковинського Майдану неодноразово виступала за дострокове припинення повноважень Чернівецької обласної ради, такої, яка не вживає конкретних заходів, проблем очищення влади, боротьби з зброями антидержавної діяльності, звільнення посад прихильників, прислужників режиму Януковича, корупціонерів. Ми ще раз наполягаємо, шановні колеги, щоб депутати обласної ради своїм конкретним голосуванням запропонованого нами питання продемонстрували готовність Чернівецької обласної ради до боротьби за і своє очищення в тому числі. І ми чітко розуміємо, як громадські люди, що є закони України. Ми не проти того, щоб їх дотримуватися. Але ж сьогоднішній рік, включення цього питання в повістку денну, обговорення його, це буде тою відповіддю негайною, реакцією вашою. А коли ви вже прийдете до прийняття остаточного рішення, то це вже інше питання. Ми будемо одне з другими. Котлети окремо, мухи окремо. Попереджаємо вас, шановні депутати, про те, що наша організація залишає в разі тому, якщо ви не розглянете даного питання і не приймете умотивованого рішення, Рада Чернівецького об'єднання «Майдан» спільно з іншими громадськими організаціями і формуваннями краю залишає за собою право на організацію і проведення заходів громадського впливу на обласну раду аж до громадянської непокори. Даруйте, але це важливо трохи залізко, але зато чесно і відверто від імені людей. Дякую. Була пропозиція.